Подружжя з Каліфорнії Тайлер та Нікі Чей біжать марафон «Ні, можу» заради України. Стартувала пара від румунсько-українського кордону. Тайлер Чей розповідає, пробігли 270 кілометрів. Ми почали готуватися до марафону цього року, приблизно 6 місяців тому. Тренувалися в Каліфорнії, в горах. Там подолали біля 2000 кілометрів. Це як пробігти від Мексики до Канади і двічі піднятися на Еверест впродовж 6 місяців. Тайлер та Нікі Чей працювали брокерами в будівельній компанії, а зараз займаються волонтерством. Вони доєдналися до благодійного фонду «Reaching Beyond Ourselves», розповідає його засновник Райан Бірчер. У нас є три причини, чому ми це робимо. По-перше, хочемо знайти нових захисників інтересів України. По-друге, хочемо донести до Західного світу, до Сполучених Штатів, правду про те, що тут відбувається. І третя причина – підтримати наших друзів і соціальні проєкти в Україні. Від румунсько-українського кордону до Запоріжжя пара повинна подолати 30 марафонних відрізків. Кожного дня вони пробігають 42 кілометри. Слава Україні! Під час марафону до бігунів приєдналися також військовослужбовці Національної гвардії України, які пробігли дистанцію у 5 кілометрів. Ми вирішили долучитися і також підтримати наших побратимів, які воюють, які виконують бойові задачі на Донеччині. З Тернополя до Хмельницького пара буде бігти 5 днів. За словами засновника фонду Райана Бірчера, учасники мають здолати ще 950 кілометрів до Запоріжжя. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.